всім доброго часу доби. Хочу зняти коротке відео, відгук про котел Зуберміні 10-кіловатний. Купив минулому році, установив, топив в основному це сосна була. Як також топив шовковиця, і на шовковиці десь 6 годин, при повній загрузці його вистачало. Температура десь в районі 70 градусів, плюс-мінус. Також так установив, на обратці виходить насос, триходовий кран, фільтр, або на подачі перед краном група безпеки і пошвидчальний бачок. Зараз покажу вам свій. Раз топиться, працює, тяга добра. В цьому році топлю береза вільха осика. Від берези дуже багато смоли, але вільха осика вона трохи випалює. Ну, в принципі все, трубу поставив з нержавійки. Котел нормальний, рекомендую.